Доброго дня! Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Безсоромність та безвідповідальність бойовиків не має меж. На своїх сторінках в соціальних мережах окупанти викладають відеозаписи та коментують, як саме обстрілюють українських військових. В мережі інтернет з'явилось відео, на якому показана установка «Град». Вона працює, як стверджується в коментарі по Авдіївці. Відео виклав на своїй сторінці один з бойовиків з позивним «Склон» та зазначив, що пригостили пакетом з «Граду» бійців Збройних сил України біля промзони. Ракетка пощон. Вот это класс. Крім Авдіївки, активно накривають вогнем Мар'їнку та Красногорівку. Ну, сьогодні у нас був серйозний обстріл ночі. Розстрілювали частний сектор, в основному. Работав 120-й мінометний танк по городу. Є повреждення зданий. Жертв нету. Так ситуація залишається напруженою уздовж всієї лінії розмежування. В Авдіївці тим часом відновлено енергопостачання. Відновили подачу води і тепла. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. А вже цієї доби по Авдіївці гатили з танків. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 94 рази накривали вогнем наші позиції. Про це йдеться в зведенні прес-центру штабу АТО. На Маріупольському напрямку з артилерії 152 та 122 міліметри обстріляно Бердянське, Лебединське та Лаківку. З мінометів Троїцьке, Красноорівку, Палупіль, Мар'їнку, Водяне, Широкине та Гнутове. Під вогонь гранатометів та стрілецької зброї потрапила Красногорівка, знову ж Мар'їнка, Лебединське, Новотроїцьке. Снайпери обстрілювали Гнутове та Павлопіль, БМП і танк, Широкине та Красногорівку. На Луганському напрямку загарбники з мінометів обстрілювали Катеринівку, Попасну, Новозванівку. З гранатометів та стрілецької зброї Кримське, Новоолександрівку, Троїцьке. По Кримському та Жовтому вогонь вели снайпери противника. На Донецькому напрямку окупанти з танків 120 та 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Пісків, Авдіївки, Кам'янки, Зайцево, Опитно, Новгородського, Залізного та Луганського. По Невільському вів вогонь снайпер, а по Луганському – БМП ворога. Загалом зафіксовано 94 обстріли, 5 наших військових поранено, 1 травмований. Житель Миколаєва, колишній учасник незаконних збройних формувань, скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». З минулого року він розпочав нове життя. У червні 2014 року миколаєвець, піддавшись російській пропаганді, добровільно виїхав у Донецьк. Там вступив до бандитського формування «Восток». Працював на блокпостах та виконував господарські роботи. За время перебування в «Востокі» я постійно знаходився на території воєнної частини, який бачив, що ніякої воєнської дисципліни там по факту немає. Постійні п'янки, міжусобиці, доходило вплоть до мародерства і іншого безчинства. Зрозумівши, що так і виглядає розрекламований «Руський мір», незаконне збройне формування залишив. Почав переховуватися на території Російської Федерації, тому що боявся переслідувань з боку української влади. Але дізнавшись про програму «На тебе чекають вдома», вирішив нею скористатися. На сьогоднішній день можу впевнено заявити, що програма «СБУ тебе жду вдома» реально працює. Правдиво, в підтвердження. Центральний районний суд Миколаєва звільнив чоловіка від кримінальної відповідальності, адже в його діях тяжких злочинів не виявлено. Чоловік навіть звернувся до колишніх колег-бойовиків. Хочу обратитися до всіх, хто приймає участь в бойових діях на території Востока, в ньому незаконних вооружених формуваннях, що стоїть сложити оружие і вернутися додому. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Заводський відділ поліції затримав чоловіка, який скоїв умисне вбивство ще в грудні минулого року. Ним виявився раніше судимий житель Миколаєва. Нагадаємо, вночі 7 грудня 2016 року до Заводського відділу поліції Миколаєва надійшло повідомлення про те, що на дорозі біля будинку номер 1 по вулиці Проєктній лежить закривавлений чоловік. Біля нього було виявлено близько 6 стріляних гільз, після чого було встановлено, що чоловік ще живий, та викликано швидку допомогу. Чоловіка було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва.
де через деякий час, незважаючи на зусилля лікарів, потерпілий помер. Було допитано близько 500 осіб та усіх зареєстрованих власників зброї. Зазначену особу було встановлено та доведено його причетність до скоєного вбивства нашого потерпілого. На теперішній час підозрювано обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вилучена зброя, з якої було здійснено постріли у потерпілого. 30-річний затриманий житель Миколаєва раніше вже мав судимість за збройний розбійний напад та тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Я завершив це умисне вбивство. Я придержуюся 30-річного. Я не даю ніяких показань поки. Наразі триває досудове розслідування. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. А на базі однієї з миколаївських піцерій за ініціативи адміністрації закладу відбулись тактичні навчання з особовим складом 1-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин з охорони центрального району міста Миколаєва. Основною метою відпрацювання була перевірка дій адміністрації та персоналу закладу у випадку виникнення пожежі, тренування навичок гасіння пожеж первинними засобами, навчання основним заходом протипожежної безпеки. Крім того, було проведено тренування особового складу задіяних підрозділів ДСНС. До участі в навчаннях залучалися два пожежно-рятувальні відділення підрозділів міста Миколаєва, всього 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. За тактичним задумом, пожежа виникла на кухні, що розташована в підвальному приміщенні кав'ярні-піцерії. Існувала загроза розповсюдження полум'я на перший поверх та задимлення залів із відвідувачами. Силами чергових караулів залучених підрозділів було проведено дії з локалізації та ліквідації пожежі, подано стволи на захист суміжних приміщень, відпрацьовано заходи з рятування умовних постраждалих, які, за легендою, знаходилися на другому поверсі та були відрізані від шляхів евакуації. По завершенні відпрацювання співробітники служби порятунку провели майстер-клас для працівників закладу. Працівниками проведені заняття по користуванню засобами, первинними засобами пожежогасіння. Ціль та мета навчань досягнуті. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочато конкурсний відбір на посади керівників комунальних медичних закладів області. До обговорення кандидатур запросили представників громадськості та експертів. Перший етап конкурсних відборів на заміщення посад головних лікарів медичних закладів області стартував сьогодні. Кандидати – це переважно люди, які мають певний досвід роботи в лікарняних закладах. Є і діючі головні лікарі, які не лише презентували себе, а й надали звіт про досягнення на посаді. Що зроблено протягом 2012-2016 років? Здійснено поточні ремонти закладу, забезпечено безперебійну роботу котельної закладу, в тому числі шляхом встановлення аварійних дизель-генераторів, здійснено заходи з енергозбереження шляхом заміни частини старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі металопластикові. Павло Георгієв – один з претендентів на посаду головного лікаря – обласного протитуберкульозного диспансеру. Лікарняний заклад очолює понад 8 років. Розповів про успішну боротьбу з туберкульозом в області за останній час. З 2009 року заболіваємость, на мій приход, заболіваємость туберкульозом в Миколаївській області по итогам 2008 року була 101,9 на 100 тисяч населення. Нам вдалося немножко ежегодно снижать, и на сегодняшний день по итогам 2016 года мы вышли на заболеваемость 67,1 промилле на 100 тысяч населения. Нам удалось снизить заболеваемость больше, чем на 40%. Поставити запитання кандидатам на посаду мали змогу не лише представники мас-медіа, а й громадські активісти. Як ви бачите роботу своєї больниці, оптимізації, в общем, в дальнейшій вашій роботі? Що ви плануєте? Мысли есть очень хорошие. Вот мы хотели, у нас есть вот этот вот инсинератор. Мы давно хотим из него какую-то пользу приносить не только себе. Он у нас очень много стоит. Мы пытались всеми правдами и неправдами выяснить, как можно сделать, получить лицензию и начать хотя бы помогать сегодня нашим коллегам, другим больницам.
Конкурсні етапи на посади керівників комунальних медзакладів області триватимуть до 9 лютого в облдержадміністрації. До обговорення кандидатур запрошують ЗМІ, громадськість, організації, експертів та небайдужих громадян. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 6 лютого стартувала реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Триватиме вона до 17 березня. Цього року для випускників 2017-го першим обов'язковим предметом буде українська мова та література. Другий предмет потрібно обрати з-поміж математики та історії. Третій – із запропонованого переліку предметів, з яких буде проводитись тестування. Крім того, можна скласти в формі ЗНО ще один четвертий предмет, який не є обов'язковим. Випускники минулих років неодмінно мають складати зовнішнє незалежне оцінювання лише з української мови та літератури. Інші три предмети – на їхній вибір. Особа, яка успішно пройшла реєстрацію, отримає від регіонального центру сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, інформаційний бюлетень та реєстраційне повідомлення учасника ЗНО. Ці документи будуть надіслані випускникам 2017 року до закладу, де вони навчаються, а випускникам минулих років та учням професійно-технічних, студентам вищих навчальних закладів за адресою, вказаною під час реєстрації. І зима поки не здає своїх позицій. Вже від завтра на Миколаївщині синоптики прогнозують чергове похолодання. Очікується зниження температури до мінус 11 вночі та понад 5 градусів морозу в день. Також північно-східний вітер, швидкість якого сягатиме 15-20 метрів за секунду. Можливі опади у вигляді снігу, заметіль, ожеледиця, сніговий накат, повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України в Миколаївській області. 9-10 лютого опади припиняться, але температура повітря продовжить знижуватися. Рятувальники Миколаєва просять жителів області не планувати далеких поїздок в разі погіршення погодних умов. І це вся інформація, яку ми хотіли поділитися з вами на даний час. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області. Про них розповім вже о 19:00, тож лишайтеся з нами і до зустрічі.